Звати мене Олег, як вже сказали, і я працюю Python-інженером вже десь, так, я сказав, приблизно 7, але це неправда, я працюю десь приблизно 5 років, можливо, Python-інженером, можливо, 6. Останнім часом я просто не працюю як Python-інженер, я зараз пишу в більшості випадків на Go, але з Python, що мене зв'язує досить сильно останнім часом, це те, що я зайнявся якимось машинним навчанням вже так давніше, років 2 тому, можливо, трошки більше. І пробую щось робити, і візуалізація даних там має таку досить велику частку, щоб розуміти, з якими даними ти працюєш, то треба досить розбиратися в тому, як їх візуалізувати, щоб побачити, що можна змінити, як покращити моделі. Добре, давайте трошки почнемо по нашій презентації. На рахунок презентації я тут хочу зараз трошки розповісти про самі дані, як працювати з даними, і потім взяти кілька якихось найбільш таких варіантів, які я використовую при роботі з даними, показати, як я їх використовую, як вони саме допомагають з розумінням даних і, до речі, слайд оцей. Так, загальну інформацію про дані, як їх візуалізувати, покажу якісь там найкращі тулзи, найкращі ліби, які використовуються Python для візуалізації даних. В кінці там ще буде useful links, як накинув трошки інформацію про те, де можна почитати більше про такі графіки, про плоти, про скатерплоти, про різні бібліотеки, про гістограми. Ну, тобто там є багато чого, я насправді накидав. І між цим всім перед useful links я вам покажу демо, в якому я зробив Jupyter ноутбук, в якому накидав трошки графіків. Я його перезапустив недавно, надіюся, що він працює. Якщо ні, то ми його перезапустимо ще раз під час презентації, і він перегенерує нам всі графіки. От, давайте будемо йти до даних. В більшості випадків ми працюємо з даними, так? І якщо от подивитися, наприклад, на цю табличку, це є датасет, можна так сказати, з Pandas витягнутий, і це показує, що в нас приблизно 20 тисяч записів в табличці, і тут ми маємо це саме стандартний датасет, ціна на будинки, ціна на квартири, скільки там живе людей, скільки там є кімнат, скільки є ванних, де воно розміщене, ну, і скільки там прибуток, наприклад, людей, це median income. От, і це все класно. Ми бачимо ці дані, але ми їх зовсім не розуміємо, бо тому що тут, якщо подивитися, тут є, от, наприклад, вік тих людей, які живуть там в середньому, в тих будинках. Та. Є якісь, скільки там кімнат в середньому, скільки, не знаю, скільки коштує будинок. Але враховуючи те, що тут 20 тисяч записів в цій табличці, це дуже важко зрозуміти. І в більшості випадків так і є, що тобі приходить якийсь датасет, в якому, ну, чим більше даних, тим краще. Щоб ваша модель працювала добре в машинному навчанні, ну, та я, в принципі, думаю, що взагалі, як ми працюємо з даними, то чим більше даних, тим краще, тому що ти більше їх розумієш, ти більше можеш їх використати, ти бачиш паттерни якісь. От для машинного навчання дуже важливі паттерни, та, якщо там дані, чому їх треба багато? Тому що якщо з'являється якась подія один раз, ну, це не дуже добре. Якщо вона з'являється хоча б 5 разів, то з тим вже можна працювати, вже можна придумати, як це працювати. Але, ну, треба розуміти самі дані, треба забирати якісь аномалії, відсікати те, що зайве з тих даних. Треба взагалі, ну, розуміти для себе ті дані. Навіть деколи не суто для машинного навчання, а для себе, щоб зрозуміти якісь переваги чогось саме по тих даних. Я в цій презентації я буду використовувати два типи даних. Оце один по будинках, по цінах на будинки. Інший я взяв маленький базовий датасет. Це по тому, скільки люди платять. Як це називають? Тіпс. Чайові. Скільки люди платять чайових, там в тому датасеті є ціна, ну, тобто загальна сума, яку вони платять, скільки вони платять чайових, хто саме платить, там чоловік чи жінка, чи курящий, чи не курящий, в яку частину дня. І ми спробуємо подивитися по тих даних, щоб розуміти більше ті дані прямо з графіками. От. Самі базові типи, які я, в принципі, використовую, їх є більше. Насправді, якщо покопатися по різних типах візуалізації даних, то їх є дуже багато. Ну, насправді, багато одні і других заміняють. Вони не є такі, що просто ти мусиш обов'язково юзати цей, бо тому що так. Ні, багато вони є взаємозамінні.
Але, ну, я не знаю, це, напевно, просто що кому подобається. Якщо тобі хочеться трошки інші кольори, якщо тобі хочеться трошки інший вигляд якоїсь лінії, ну, ти можеш спробувати іншу бібліотеку, якщо тобі бракує функціональності в цій бібліотеці. Та. Самих таких от базових я виділив оце 6, навіть оцей 6-й Wirelings, я не знаю, чи хтось сильно юзає, ну, але так, він гарний. Перший це скатерплот, він показує кожну точку з твого датасету, тобто він їх не змінює, він просто показує цю точку. Тут, наприклад, що тут на цьому графіку показано, якась там ширина до довжини, ну, тобто це відношення якогось одного значення до іншого значення, і це їхні чіткі значення. Тобто при значенні чогось в 3,5 буде значення чогось іншого в 5, ну, це звичайно. Далі лінійний, він просто показує теж чітко ті значення, які в тебе є в датасеті. Ну, звісно, ти можеш зробити логарифмічний графік, тоді він там трошки зміниться величини. Але насправді він показує чітко значення, які є в тебе в датасеті. Показує теж, при якому там специфічному значенні чогось буде яке значення чогось іншого. Все просто. Гістограми, вони трошки інші. Гістограми показують тренди. Тобто, скільки в тебе, наприклад, в даному випадку, скільки в тебе є даних такого типу. Ну, умовно кажучи, якщо у нас там в датасеті є 50 тисяч даних, то, наприклад, скільки тисяч є саме отакого типу даних. Наприклад, скільки тисяч саме є 87%, там, чи скільки тисяч там 90% є. Я там далі покажу при презентації, я думаю, це буде більш зрозуміло. Хітмапа — це теж приблизно те саме, що гістограма, але вона, ну, трошки для іншої задачі, вона більше показує концентрацію, де саме дані сконцентровані в залежності від, ну, від самих даних. Так? Тут я, наприклад, показую якісь там ціна на будинки і до кількості людей, які там живе. І там можна буде побачити, я там потім приближу і покажу вам, як це працює. Барчарт, він насправді такий самий, як скатерплот і як лінійний графік. Він показує теж чіткі значення, але тут можна теж використовувати як в скатерплоті відношення. Тобто, в принципі, бар-чарт, скатерплот, вони можуть виконати ті самі функції. Ну, але все повністю реально залежить від того, як вам подобається відображення. Часом для того, щоб краще побачити дані, там бар-чарт підходить краще, ніж скатерплот, щоб бачити ті тренди всі. І Wirelings, він, в принципі, більшості використовується для показу насиченості даних, де саме більше даних, як вони розподілені по вашому датасеті. От, які є бібліотеки, які використовуються на Python? Сама базова — це є Matplotlib. Вона є досить така low-level бібліотека, яка дозволяє робити дуже багато змін. Дуже, ну, тобто, гарно кастомізувати ваші графіки, щоб побачити ті дані. І, в принципі, вона в більшості випадків в'язається, ну, не знаю чому, тому що вона всюди є, напевно. Далі є Pandas Visualization. Pandas Visualization, чим вона сильно відрізняється від Matplotlib? Майже нічим. Але чому її виділяю як окремо? Тому що якщо ви, наприклад, використовуєте Pandas, використовуєте датасети, то відразу в Pandas можна їх заплотити. Тобто можна відразу відобразити графік, не використовуючи якусь побічну бібліотеку. Можна відразу написати плот, наприклад, бокс, і воно покаже вам квадрати. Показати плот line, воно там намалює якусь лінію, і ви вже відразу побачите свої дані, як вони є. Тому, якщо ви використовуєте Pandas, то, можливо, зручно використовувати Pandas візуалізацію. Ну, просто Matplotlib, наприклад, може працювати з будь-чим. Вона може працювати з списками простими, може працювати з якимись NumPy-ареями, може працювати з Pandas датасетами, ну, з багатьма типами даних. Наприклад, Pandas візуалізація, вона працює в більшості випадків тільки з Pandas, бо тому що вона саме на Pandas є. Ну, в Pandas можна загнати NumPy-арей, якщо дуже захотіти, ну, але це так. Seaborn, вона чим добра? Тим, що вона проста, та? Вона вже такого більш high-level. Так, high-level-на така більш є бібліотека. І вона дозволяє змінювати стилі якісь такі, змінювати вигляд ваших графіків, робити їх насправді гарнішими для візуалізації. Так, щоб Matplotlib, це, ну, така більш математична, більш така строга, більш така, ну, для математики, можна сказати, так, то Seaborn можна навіть використати в якійсь презентації і показати щось таке гарне, як воно там відображається, і люди навіть це зрозуміють. Хоча Matplotlib і теж зрозуміють, ну, це все залежить від людини. GGplot,
вона більш така, як би сказати, більш для науковців, я би сказав, що, ну, але в принципі може бути будь-хто її взяти. Вона дозволяє дуже сильно кастомізувати графіки, вона дозволяє накладати різні рівні на графіки, тобто всякого ставити вісь, одну вісь другу, наприклад, потім наставляти лінії, потім наставляти якусь сітку, потім наставляти ще якийсь рівень поверху. Тобто вона дозволяє робити різні леєри. От і от саме цей ggplot, це є базовано на R-мові ggplot 2, от саме звідти. Так само є оцей нижче, я не беру плоті, а беру боких. Боких – це те саме, що ggplot, тільки вона вже є суто пайтоновська. Тобто, якщо ggplot він з R взятий, так, то боких він береться суто на Python. І вони використовують принципи з такої цікавої книжечки, як Grammar of Graphics. Дуже цікава книжечка, описує, які краще використовувати принципи при роботі з даними, як краще візуалізувати дані. А плоті дає можливість робити інтерактивні графіки. От це все, що можна сказати. Там можна вибирати, можна змінювати якісь значення на графіках прямо з графіком. Тобто можна клікати на щось, воно буде відображатися, буде змінюватися. От, і GeoPlotLib, ну, як з самої назви зрозуміло, вона використовується для того, щоб показати щось на картах. Якщо вам треба десь, не знаю, показати якісь там частини Америки, яких є коронавірус, умовно кажучи. Ви там візьмете геоплот і покажете насиченість в певних точках, ну, чи України, чи будь-якої іншої країни, і воно може вам відобразити суто карту, та, і ви на ній можете показувати відношення даних в залежності від якихось інших даних. От, так, далі буде демо. А під час демо я вам хочу показати кілька рішень, які я використовую. Тут далеко не все, і на цю тему насправді можна дуже довго говорити, і я не знаю, ну, щоб покрити її за одну презентацію. По-перше, до тих даних можна підходити з різних сторін, та з того, як саме можна показати цю презентацію, на основі чого ти хочеш будувати саме це. Так само, якщо ти хочеш показати, наприклад, всі типи графіків, це зовсім інша презентація. Якщо ти хочеш показати не тільки базові функції, а ще якісь зовнішні функції, які дають ці бібліотеки, це ще інша презентація. Тому в цій я, на жаль, не зможу цього покрити, бо там, ну, якби, я би міг спробувати, але це б зайняло приблизно години 3, та більше. Більше, ніж це. В даному випадку я зараз завантажив якийсь тестовий housing data, датасет. Це, що тут я імпортнув? З Matplotlib тут є figure, це щоб змінювати розмір. Autoscale, це щоб змінювати розташування самого графіка Matplotlib. NumPy, в деяких випадках я використовую NumPy Pandas датасети. Я все з датасетами працюю, в принципі, це може бути будь-що інше, але я працюю з датасетами. І Seaborn бібліотеку. Тобто я в цій презентації покрию більшості випадків сам Matplotlib, покрию трохи Seaborn, покажу, як там візуалізувати, і трошечки зачіпимо Pandas візуалізацію. Але це вже небагато, в принципі, тому що перших два покриють базову функціональність. Ми завантажили якийсь датасет, ми маємо head. Head показує перші якісь там записи, ми можемо змінювати, можемо там, не знаю, 40, наприклад. І, так, зараз не можемо. Тому що не прогрузився ще всі графіки. Коли вони прогрузяться, то я вам покажу тоді далі. Що я зараз вибрав по цих даних? Я вибрав, наприклад, кількість кімнат в будинку, далі кількість людей, які проживають в цьому будинку, і ціна на будинок. І, наприклад, ми пробуємо перший раз відобразити ці дані. І використовуємо, ми хочемо створити якісь саплоти. Для чого ми використовуємо саплоти? Саплоти ми використовуємо для того, щоб можна було показати більше, ніж один графік. Так? Тут я вказую, що, наприклад, кількість рядочків у нас є один, кількість колоночок у нас є три, і це є розмір. Тобто 15 на 5. Це є розмір кожного графіка. От, це той самий запис, але тут що відбувається? Тут я активую саме перший. Я активую саме перший графік і на нього вношу кімнати і кажу, що вони будуть синіми. І пишу, що це, тобто, його заголовок буде кімнати. Далі я активовую другий графік. Перша лінія, три їх є в лінії, і активовую другий. І вказую, що, наприклад, там будуть кількість людей, і колір червоний, population. І знову ж таки активовую третій, і теж
показую, скільки там, так, це є, скільки він буде коштувати, і буде зелений. Ну, от ми бачимо там три графіки, але насправді я б скажу, ці графіки зовсім вам нічого не говорять, бо тому що, так, ми бачимо дуже багато даних, є якісь спайки, щось добре, щось недобре, але їх, ну, не зовсім зрозуміло, але вже, ми вже можемо побачити якісь дані в нашому датасеті і вже хоч якось їх зрозуміти. Далі будемо пробувати його покращити. Є така можливість в Matplotlib визначити собі певний стиль того, як ми будемо відображати. Наприклад, перші графіки були просто білі, в яких не було ніякої сітки, нічого, ми можемо використати якийсь специфічний тип. Наприклад, в нашому випадку стиль є ggplot. Ми можемо використати будь-який з цих стилів, їх є досить багато. Чи вони сильно відрізняються? Ні, але один може бути трошки світліший, другий трошки темніший, з клітинками, без клітинок, тобто це все залежить повністю від нашого бажання. От, і я беру зараз тільки перші значення, тобто я беру кімнати, і тут я вже додаю одну цікаву річ. Я додаю весь X і весь... От, нас загрузили дані, до речі, зараз вам покажу зверху, але... додаю весь Y і додаю весь X. Тобто я додаю їхні тайтли, щоб ми бачили. Тобто є... тепер ми бачимо, що з цього боку ми маємо кількість, наприклад, кімнат, а тут ми бачимо, що ми маємо взагалі, скільки в нас даних є в датасеті. Тобто в нас в датасеті є 20 тисяч даних, і, наприклад, максимум там десь є приблизно десь близько 20, майже вся сукупність у нас йде від 2 до 7,5 приблизно, тобто це скільки кімнат є, від, майже всі будинки є в проміжку від 2 до 7,5 кімнат, більше там виключення. Ну, от, що ми можемо побачити по цих даних. От зверху я от вивів тільки 40 елементів, і, чесно кажучи, якщо подивитися на це, то не зовсім зрозуміло, що тут відбувається. Можна звідси витягнути describ, який каже, які максимальні значення, які мінімальні значення в датасеті, але це все-таки, знову ж, не зовсім показує тобі датасет. Якщо ти більше сприймаєш це візуалізовано, то от такий спосіб візуалізації краще підходить. І, наприклад, можемо спробувати змінити якийсь стиль, щоб ми побачили, чим вони можуть відрізнятися. Наприклад, Seaboard. Він там. Не саме біленькі. Можна вибрати якийсь dark. Так, окей, давайте спробуємо dark. Темно-синій. Окей. Можна вибрати, що в нас було ggplot, наприклад. Ggplot. Тобто все повністю залежить тільки від того, як ви хочете саме бачити відображення цих даних. Будемо рухатись трошки далі. Я зверху імпортнув figure. Figure я імпортнув з самого Matplotlib, насправді можна використовувати figure з Matplotlib імпортнути, а можна використовувати з subplot. Я потім ще покажу, як використовувати з subplot, тобто ми тут створюємо оцей subplot, в якому ми кажемо, скільки буде колонок, скільки буде рядочків, і оце насправді цей самий figure. І ми з ним теж можемо маніпулювати даними, ми можемо змінювати розмір нашої графіки, додавати якісь відступи, тобто змінювати наші дані. І додаю тут теж одну цікаву річ, якщо ви подивитесь на ці графіки, на от зараз на верхній, він ніби починається з нуля, але він не починається з нуля. Він трошечки відступлений. Так? Я тут додав зверху якийсь tide layout 5.0. І я тут цим автоскейлом, який теж репортований з Matplotlib, я кажу, щоб він присунувся, просто вирівнявся по розміру графіка. І тепер воно все завжди буде починатися з нуля. Тому використовую AutoScale Tide True, він буде використовуватися для того, щоб просто всі дані входили саме в графік, щоб вони не відступали з жодної сторони, ні ніякі відстані. Що ми тут ще додаємо цікавого в тому моменті? Якщо ви подивитесь, в нас тут є значення 0, 5 тисяч, 10 тисяч, 15 тисяч, 20 тисяч. А якщо ми хочемо їх змінити, наприклад, ми хочемо відобразити інші значення. Так? Ми можемо змінити ці значення за допомогою x-ticks. Тільки це от саме ті значення, які внизу. Ми можемо сказати, щоб воно відображало тільки 1000, 10 тисяч і 20 тисяч. І ми не тільки це можемо сказати, ми можемо забрати, наприклад, ці значення, і воно покаже тільки 1000, 10 тисяч, 20 тисяч. Але ми можемо ще вказати, що саме там має бути написано саме в цих місцях. Тобто, що це буде 1к, 10к, 20к.
І ще одна така цікава річ, що ми додаємо тут легенду. Якщо ми хочемо показати пізніше більше, ніж одне значення, ми можемо казати rooms і ще щось, наприклад. Зараз, в даному випадку, у нас тільки rooms, і ми відображаємо їх в upper right. Тобто там є кілька варіантів, як розбити лівий, правий, нижній, верхній, і ще можна посередній. Давайте будемо помаленьку далі рухатись. От, тут цікавий момент. От ми маємо датасет, та, і от ми в цьому датасеті хочемо зрозуміти, які з цього датасету, наприклад, значення є найбільші. Я додав таку невеличку функцію, яка вираховує найбільше значення в датасеті. Ми numbers це просто для того, щоб показати, скільки взагалі елементів, визначити який саме елемент. Тобто, якщо враховувати, що в нас є 20 тисяч елементів, це numbers, це просто тримає в собі 20 тисяч елементів, щоб ми просто визначили, над яким елементом ставити стрілочку. Тобто, в даному випадку ми просто шукаємо, над яким саме елементом треба поставити цю стрілочку максимум. І оця коротенька функція findMax, вона бере ці numbers, це тільки довжина сама, і саму нашу дату, з якої ми витягуємо дата, це в нас є кімнати. Ми сюди передаємо тут нижче rooms. Це є наші кімнати, і ми серед них шукаємо максимальне значення. І тут ми просто визначаємо, якому номеру відповідає це максимальне значення. Теж використовуємо нашу легенду, і тут одна цікава річ. Наприклад, якщо ми подивимося на цей вигляд графіка, він показує всі-всі дані. Та? Він показує від 0 до 20 тисяч даних, і значення від 0 до 17,5, ну тут насправді 20 є кімнат. Але якщо я хочу побачити якийсь певний відрізок з цих даних, я, наприклад, хочу ближче подивитися на якусь частинку, тому я змінюю ліміти. Для чого я змінив верхній ліміт? Це для того, щоб краще показати максимум. Оцю стрілочку, щоб вона більше поміщалася. Бо тому що, наприклад, тут в мене було тільки до 20, там воно врізалося. І я міг написати максимум з боку, але якщо я хочу, наприклад, зверху, я можу змінити цей ліміт. Я просто вказую, що він буде тепер не від 0 до 20, а від 0 до 30. Він став 30. І тут знизу я, наприклад, хочу показати менше даних. Не показати всі, а показати їх трошки менше. Я вказую, що це будуть дані тільки від 2,5 тисяч до 4,5 тисяч. Я бачу якусь там частину даних. І для того, щоб показати цей максимум, використовується анотація. Анотацію я просто вказую текст. І це є у нас Python третій, тут є f-стрінги. В f-стрінзі я просто вказую заокруглене значення від максимального. І, ну, чому тут заокруглене? Тому що, насправді, ці дані не дуже точні, там може бути 20,6 чи 20,3. От, бо тому що, насправді, в самому датасеті показується загальна сума по всіх будинках в цій ерії. Я вирахував значення для одного будинка, тому воно не дуже точне. І тому я використовую саме раунд. І тут вказується теж максимальні значення, це буде для початкової, для початку стрілки. І оці – це для тексту, тобто це те, де буде розміщений текст. Я додаю плюс 5 відстань, щоб, тобто 20-25, додаю, щоб воно посунулося на 5 поінтів вище і написало зверху напис там, максимум 20. І оця от arrow props показує, якого саме кольору буде ця стрілочка. Це нам дозволяє вже якось зрозуміти більше наш датасет. Ми можемо використовувати багато таких анотейшенів, щоб знайти мінімальні значення, максимальні значення, можливо, середні значення, вказати якусь частину датасету, якщо нам потрібно. І тут теж я змінив тільки, тепер, наприклад, використовую 2,5К, 3,5К, 4,5К. Тобто це, ну, досить зручно. Ми можемо розділяти їх на більші величини, можемо тут написати 2000, 2100, 2200, 2300 і всі повністю розписати, і воно так і буде працювати. Це суто для нас, щоб ми розуміли, які саме дані там відповідають тому максимуму. Рухаємось далі. Це той самий випадок, що і зверху, він нічим не відрізняється. Тільки якщо ви зауважите, тут є PLT, це наш matplotlib plot. Він використовує x-ліміт і y-ліміт. В y-ліміті ми вказуємо від 0 до 30, і в x-ліміті від 2500 до 4500. Це можна вказати іншим способом. Можна використати axis, тобто вісі. І тут просто треба вказати їх відразу всі 4.
для X і для Y. І це те саме, що зверху, просто інший вигляд запису. Ну і звісно, я не пам'ятаю, чи зверху був тайтл. Ні, зверху на графіку не було тайтла, внизу ми ще додаємо на графік тайтл. Просто через PLT title ми додаємо, наприклад, що саме ми хочемо додати на цьому графіку. Це number of rooms per house. Цей графік вже набагато краще, ніж був у самому початку. Так, ми бачимо, що це кількість кімнат, кількість всіх записів, які є в базі, що це саме кімнати, і що тут ми показуємо number rooms per house, скільки кімнат саме в кожному будинку. Оце вже такий трошечки цікавіший буде, що, наприклад, що ці лінійні графіки нам дозволяють показувати більше, ніж одну величину. І тут ми враховуємо, от я використовую той самий findMax, ту саму функцію, що я написав вище, тільки я використовую тут замість кімнати, використовую population. Тобто воно буде шукати максимальне значення в списку, скільки там людей, тобто в датасеті з кількістю людей. Воно знайде максимальне значення, знайде під яким номером це значення і поверне їх, і потім я їх використаю в annotation. Тобто, як я казав, що можна використати кілька annotation-ів, і це повністю дозволяє. І що саме цікаве, от ці значення, де я розміщаю кінець стрілки і саме слово, можна вводити які завгодно. Тобто це не обов'язково, що вони були одинакові. Я, наприклад, до цього використовую тільки 5 відстань від початку стрілки, для цього 10. Тобто 10 поінтів від початку стрілки, щоб краще показати це. І ще додатково, ви бачите, size. Що тепер, якщо, наприклад, ми хочемо, щоб воно було більш читабельно, ми можемо збільшити font size в легенди. Ми кажемо, що вона має стояти upper right, зверху справа, і розмір тексту 22. От, ну і цей самий ліміт, це просто, щоб показати краще значення, наче зверху. Так, перейдемо до скаттер-плота. Скаттер я не дуже сильно зачепив так тільки певні моменти з нього. Що я тут відображаю? Я тут відображаю, насправді, розміщення цих квартир на карті. Тобто в мене є ширина і довгота, і я хочу їх показати на карті. І ми беремо просто скаттер, даємо широту, довготу, даємо колір, який ми хочемо показати, і даємо маркер. Наприклад, тут є плюсики, так? Ми можемо цей маркер замінити. І оце така цікава річ, оцей S. S, що нам дає? S – це є розмір цих плюсиків. І ми цей розмір плюсиків ставимо в залежності від того, яка ціна є на цей будинок. Для чого я ділю це на 1000, тому що ціна на будинок дуже велика, там 50 тисяч, 70 тисяч і більше. Ну і значення, якщо, наприклад, забрати це ділення, воно буде виглядати трошки не дуже гарно. Давайте спробуємо перезавантажити. От десь так. Бо тому що значення розміру будуть дуже великі. І для того я просто ділю на 1000, щоб вони були трошки меншими. І можемо змінити, наприклад, маркери, якщо хочемо, щоб вони були як кружечки. Вони будуть кружечки. Ну, можна використовувати різні, будуть досить їх є багато, X, там стрілочка вверх, квадратики, не знаю, насправді, чи вони відрізняються, вони всі мені схожі на квадратики, але вони є. Тобто можна трикутнички такі от робити. І тут у нас є така цікава теж річ, як альфа. Альфа вказує прозорість. Тобто ми можемо зробити їх повністю замальованими або зробити трошки прозорішими. Якщо у нас дуже багато даних і одні дані над іншими даними, тоді краще використовувати з прозорістю, і там буде видно, де більше даних. Тобто ми можемо побачити, в яких частинах карти є більше даних, де вона більш синя, так, більш насичена. Це означає, що там є набагато більше даних і там є набагато більше квартир в даному випадку для нас. От, от є додаткова річ, що така, я забув сказати, кольорова мапа, вона теж, є їх дуже багато, насправді, їх можна змінювати, але це суто як від подобань кожної людини, вони зовсім, особливо ні на що не впливають. Самі скаттер-плоти я ще потім трошки розкажу, вже, правда, не з матплотлібою, а з сіборном. І там трошки змінено вже з додатковою візуалізацією, там буде трошки більш цікавіше, я тут не буду зупинятися. Ну, сам скаттер-плот, він відображає чітко ті значення, які є в базі даних.
то це чітко точка, яка є широта і довгота, я можу вам показати. Тобто, от є широта і довгота, і ми бачимо чітко ці значення, і вони саме відображаються на графіку. Вони без ніяких змін, вони повністю такі, як є, такі відображаються. На скатерплоті, звісно, можна відображати так само, як і на лінійному графіку, більше, ніж одне значення можна відображати, наприклад, так само, як тут є rooms і population, тобто воно покаже, наприклад, різними кольорами саме відмінні датасети, які ти передаєш, і це теж досить зручно. Але додатково вже розкажу вам всі борні. До речі, з цього графіка я так показав, що можна додати annotation, але що нам дає, наприклад, що ми можемо сказати, що по максимуму по кімнатах ми бачимо, що є будинки, в яких, наприклад, максимум 20 кімнат, і по максимуму по людях, які проживають в будинках, є, наприклад, що максимум 10 людей живе в одному будинку. І, до речі, якщо дивитись на ці дані, то відразу можна сказати, що певні дані перевищують значення, та, і вони не дуже часті. Ми можемо бачити частоту, скільки в нас є даних, наприклад, найбільших і найменших. Ми можемо теж використовувати ці значення. Гістограми. Є гістограми і є бар-графи. І насправді вони дуже схожі. І я в презентації показував. Є гістограми і є барчарти. Вони, ну, на вигляд реально дуже схожі, але вони дуже різні. А що нам дають гістограми? Гістограми нам показують більше по даних, кількість даних, насичені з даними в датасетах. Та? І ми маємо, наприклад, таку річ. От ми пробуємо показати по кімнатах і подивитися на дані. Є така річ, як біни. Біни – це наші прямокутники, які відображаються на графіку. Ми можемо вказувати їх як вручну, ми можемо сказати там 2, 4, 5, 6, 10, 12. Ми можемо вказати так само і цифри, ми можемо вказати 20. І тоді на цьому графіку розміститься 20 таких прямокутничків. Якщо ми скажемо 50, їх буде 50. Що дає більше їх, це більша точність даних. Ми можемо більше побачити, скільки в кожному елементі є даних. Перенасичувати елементами не потрібно, бо тому що це втрачає свій сенс і воно нічого не допомагає. Ну, якщо є якийсь стандартний датасет, ми могли тут вказати, наприклад, тут є 10 елементів, ми могли сказати 10. І воно б розбило нам однаково 10 прямокутничків. Ну, тут я використав якийсь такий кастомний. Що це нам дає? Ми на цьому графіку, я додав number of elements in dataset і rooms, тобто це воно показує, скільки, ми пам'ятаємо, що в загальному в нашому датасеті є 20 тисяч елементів. І воно показує, що, наприклад, по кімнатах від 0 до 4 тут є приблизно 3 тисячі записів, від 4 до 5 є трошки менше 6 тисяч записів, від 5 до 6 є більше 6 тисяч, і далі від 6 до 10 є, ну, трошечки більше 5 тисяч теж. Ну і далі ще дуже мало. Тобто ми можемо подивитися собі і зрозуміти, скільки саме даних у нас є для кожного елемента. Це саме по кімнатах, наприклад. Так само я поділив по популейшені, тобто по скільки людей там живе. І ми можемо теж побачити, що, наприклад, найбільше людей живе від, кількість людей, яка проживає, це від 2 до 3, 2, від, наприклад, навіть від 2 до 4, так. От 2, 3, 4 – це найбільша кількість, найбільше є елементів з такої кількості людей в нашому датасеті. Ну і там, звісно, є ще певні елементи, що там навіть 9 людей живе в одному будинку, 7 в одному будинку, ну, але в більшості все-таки переважає від 2 до 4. На цьому датасеті я показую вже більше, як можна сказати, стандартну цифру для бінів. От, наприклад, я сказав 30, і цей графік розмістив 30 елементів. І для чого ці 30 елементів? Тобто ми можемо теж побачити, що, наприклад, скільки нас даних є на 100 тисяч. Якщо будинок коштує 100 тисяч, то там, наприклад, є 800 елементів, 1000 елементів. Ну от в даному випадку він трошки перенасичений, бо тому що нам не потрібно такої точності. Нам, можливо, достатньо 10, навіть, можливо, менше, ніж 10. Ми можемо сказати, не знаю, 5. Якщо у нас так. І ми побачимо, що, наприклад, 4 тисячі елементів є від 0 до 10 тисяч, від до 100 тисяч, від 100 тисяч до 200 тисяч у нас є більше 7 тисяч елементів, ну і так далі. Тобто ми можемо собі розділяти. З такими бінами
які ми вказуємо руками повністю, ми собі ми розуміємо, що ми вказуємо, які саме значення ми хочемо вказувати. Тобто зверху я використовував там 2, 4, 5, 6, далі, наприклад, мене не цікавить 7, 8, 9, 10. Я відразу беру 10, воно зразу скаже від 10, тому там 6, 8, 10, воно одною лінією малює великою. Тут я вказував кожен елемент 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. О, 9 це було. 9, 10. Воно вказує на кожен елемент від одиниці до 10. Воно вказує, скільки там є в даному датасеті. От. Тут я вказую просто кількість бінів і графік сам їх створює. Він сам розбиває повністю на однакові частинки. Так, і в чому ж відмінність бар-графіка від гістограми? Бар-графік — це щось таке саме, як лінійний графік і таке саме, як скаттер-плот. Вони показують чіткі значення, та? Вони показують, скільки це значення має саме в нашому датасеті. Тобто, якщо воно є значення, яке дорівнює 7, то воно показує 7. Це значення дорівнює 6,02, напевно, там, приблизно. Тобто ці показують чітко ці самі значення. Я зараз в цьому прикладі показую тільки 20 перших елементів. Якщо б я показав всі елементи, по-перше, воно б надовго зависло, я потім покажу вам. У мене є кілька графіків з повною кількістю елементів, але воно б нам показало 20 тисяч елементів. 20 тисяч елементів з трендами, як рухаються дані по тих 20 тисяч елементів. В даному випадку я показую тільки перших 20 елементів по кімнатах. Це їх довжина, що воно показало саме 20, і їхнє значення. От, оцей варіант, на якому я відображаю всі елементи, тут я нічим їх не лімітую. Я показую всі 20 тисяч елементів, і тут я показую додатково кімнати і кількість людей, які в них живуть. Тому що ми можемо бачити по трендах цього графіку, отак не дуже добре видно, я потім покажу краще, що в більшості випадків, навіть в будинках, де живуть, ну, де в будинках, де є багато дуже кімнат, все одно живе не дуже багато людей, наприклад. Ну, це кількість людей, яка проживає, а оце кількість кімнат. Ми можемо собі приблизно прикинути, де скільки людей живе. І от я вам показую краще, як воно відображається. Тобто я все-навсього тут змінив значення X і Y, щоб краще розуміти ці дані. Я взяв певну частину, я взяв від 2,5 і вище, бо тому що тут ми бачимо, що воно повністю заповнено, дивитися на низ нам немає сенсу, бо не може 0 людей жити. Тобто, ну, в більшості випадків ми побачили в поверхні даних, що там є від 2 людей і від 2 до 4, так, то, ну, я беру до 10, для прикладу, але насправді вони закінчуються от на 5, на 4 найбільше, так, до 5 ще трошки є, ну, там далі вже дуже мало людей. Сині полосочки, там маємо люди, і червоні — це кількість кімнат. І ми можемо сказати, що, наприклад, на певних районах там є будинки, в яких багато кімнат, а у них проживає дуже мало людей. І от оцей приклад нижче, що я навів, він не сильно має якийсь сенс до графіків. Це я вам покажу верхній варіант, як ми можемо створювати додаткові плоти. Тут з самого початку ми використовували subplot і чітко активовували кожен елемент для того, щоб вказати графік. Тобто ми тут створили сам перший subplot, тут ми активували перший елемент, заповнили його даними, вказали, яка кімната, активували другий елемент, заповнили даними, активували третій елемент. Внизу я просто наводжу ще один приклад, як можна відобразити ці всі значення трошки в інший спосіб. Можна створити subplot, тобто я кажу, що це буде subplot, в якому буде два стовпця і два рядочки. І тут я просто приношу їх, щоб вони починалися спочатку, так як всюди, з відступом в три елементи. І далі я вказую, на якому саме сабплоті я хочу давати дані. Я вказую саме, що це 0,0, тобто саме перший елемент, це кімнати на будинок. І це гістограма, там просто я вказую, що це має бути 40 бінів. І трошки я додаю прозорість. Другий я вказую, що це 0,1, і це теж буде графік. І ми от можемо побачити, я до нього спеціально додав додаткові речі, що ми можемо в такому випадку теж додавати як тайтли їх, додавати так само лейбли на Y і на X-вісь.
тільки тут трошки змінюється спосіб запису. Якщо ми хочемо додати title, ми маємо додати set title, не просто title. Або ми можемо використати setup. Тобто ми можемо PLT setup, він теж застосує Y-label або X-label до нашого певного плота. І воно саме для першого цього графіка 0.1, воно застосує додатково Y і X лейбли і, наприклад, якийсь там title. Не знаю, який зручніший, можливо, навіть цей зручніший в певних випадках, коли ти просто створюєш спочатку собі якийсь плот і не знаєш, які там будуть графіки, і хочеш розмістити, наприклад, тільки два діагонально, перший і останній, четвертий. Або ти хочеш просто один показати, але ти перед тим підготував, а потім собі заповниш даними. От, тому в деяких випадках цей варіант краще. Так, далі маємо хітмапу. Хітмапа чимось схожа до гістограми, але трошки відрізняється, звісно. Вона показує повністю весь датасет і вона показує насиченість даних в цьому датасеті. Що саме я зараз показую на цій хітмапі? Я показую відношення кількості кімнат до ціни на будинок. І що ми тут маємо ще додаткове таке цікаве? Color bar. Ми можемо активувати color bar, і він покаже насиченість. Тобто скільки тут насправді є елементів для кожного значення. Ну, найбільше там є 700 елементів для значення, для такої ціни, наприклад. І ми можемо сказати, що десь приблизно в 200 тисяч і в 100 тисяч кількість людей, кількість кімнат є 5 кімнат в таких-то розмірах. І щоб краще це побачити, ми можемо змінити range. Ми використовуємо тут hist2d, саме для цієї хітмапи. Ми показуємо кількість бінів. Кількість бінів – це скільки точок буде в рядочку, скільки точок буде в стовпці. І тут ми вказуємо range. Наприклад, тут ми не вказували зверху range, вони показували повністю від 0 до 500 тисяч і від 0 до 20, як ми знаємо, що там 20 кімнат максимально. Тут ми вказуємо вже трошки інші дані. Ми кажемо, що ми хочемо побачити від 0 до 10 тільки максимум і від 0 до 300 тисяч. Ми не хочемо бачити до 500 тисяч. Ми бачимо, що там є якісь значення, наприклад, але нас не цікаві. Ми хочемо побачити тільки цей відрізок. І тут ми вже можемо чіткіше побачити, де саме насиченість, де саме більше є квартир, з якою кількістю кімнат. Від 4 до 6 кімнат, і тут можемо сказати, що там на 5 тисячах майже немає, на 100 тисячах є, на 200 тисячах є приблизно такі квартири, які ми шукаємо. Тут є додаткова річ така, як hexbin. Воно нічим особливо не відрізняється від попередніх хітмапів. Просто трошки інший вигляд. І можна трошки по-іншому задавати ті значення. Тут ми використовуємо те саме, ми теж використовуємо тільки кількість людей, які проживають, і ціну на будинок. Додаємо також тут YX лейбли, додаємо тайтли. І тут я не вказував кількість бінів. Воно використало якусь стандартну кількість бінів, і дані майже не видно. Але ми все одно можемо зрозуміти, що десь от в цій області ми бачимо більше скупчення даних. І тут я внизу показую більше цю область. Я тут трошки по-іншому задається. Наприклад, тут я вже задав grid size. Оцей grid size – це ті самі кількість бінів. Тобто ми кажемо, що тут буде 15 стовпчиків рядочків і 15 елементів рядочку і 15 елементів стовпчику. Я теж додаю цей color bar, але додавши таку цікаву річ, що ми маємо лейбл на color bar. Ми можемо сказати, що це саме якась насиченість по кількості елементів. От. І ми показуємо, що, наприклад, від 0 до 10, від 0 до 300 тисяч, і ми бачимо, які там елементи 10 тисяч, знову ж таки 20 тисяч. Дані повністю ті самі майже, але тільки тут population, тобто тут є люди, зверху кімнати, але тобто тут від 2 до 4 людей проживає в будинках, в більшості будинків, і вони проживають в будинках від 100 тисяч до 200 тисяч, далі там вже менше. Ну і менше, ну, нижче 100 тисяч теж проживають, нижче 50 тисяч майже людей немає. Ну, тобто, не знаю, можливо, це дуже маленькі будинки, можливо, саме в цьому датасеті їх немає. Ну, саме такі датасети. От, і тут я закінчив з матплотлібою.
такими базовими графіками, і почну вже трошки рухатися більше в сторону Сіборна. І покажу, чим він відрізняється, як відрізняються стилі, і що можна більше робити з Сіборном теж. Наприклад, це є різні типи скаттерплотів. Вони називаються тут не саме не скаттерплот, вони є реально різного типу, тому якщо вас цікавить якийсь скаттерплот, ви шукаєте саме за скаттерплотом, не шукаєте за стріпплотом, та ви шукаєте за якимось певним типом скаттерплота, і вам покажу дуже багато різних типів. Я не покриваю, далеко не покриваю всіх, тут їх є набагато більше. В даному випадку використовую стріпплот, який покаже, погрупує по певних елементах дані. Ми зможемо побачити, наприклад, по розміщенню. Я кажу, що по X у нас буде розміщення, це чи близько від пляжу, чи близько від, чи одна година від пляжу, на острові, близько до океану, і ми можемо бачити по кількості кімнат в будинку. Ми вказуємо, що це кількість кімнат в будинку і розміщення. І ми бачимо, де найбільше даних, що от саме в цьому датасеті ми бачимо, що на Inland є найбільше людей. Ой, найбільше кімнат. Тобто, ну, насправді, це вкаже не кількість кімнат, воно показує нам цими крапочками кількість елементів, які там є, але от що саме найбільше кімнат, то вкаже найбільша висота, воно вказує, скільки там є кімнат. І якщо ми хочемо подивитися на якусь певну частину цього графіка, не хочемо охоплювати весь графік, а хочемо захопити тільки певну частину, ми тут теж можемо вказати, як і в верхніх графіках, використовуючи PLT Y-Limit. Що це нам вже говорить? Нам це говорить, що Seaborn SNS, він не є якимось окремим, та? Він працює в зв'язці з Matplotlib, і ми можемо доповняти один іншим. Якщо ми хочемо додати якісь додаткові ліміти, додаткові лейбли, чи ще щось таке, ми можемо використовувати Matplotlib, щоб розширити функціональність Seaborn. От, і от цей варіант, це теж насправді скаттерплот, це щось схоже, що я малював на Matplotlib, це розміщення квартир. І з розміром, і от воно так приблизно виглядало на Matplotlib. Я використав приблизно таке саме на Сіборні, і ми бачимо реальну відмінність. Так? Ми вказуємо, наприклад, що ми тут. По-перше, що нам дає Сіборн? Він дуже простий, він, ну, набагато вищого рівня, і ми можемо записати все в одну лінію, і нам не треба придумувати, які шукати додаткові рішення. І що ми даємо? Ми даємо, наприклад, широту, довготу, і вказуємо Hue. Hue нам скаже заповненість цього. Тобто, якщо ми вкажемо якусь прозорість, ми скаже заповненість. Тобто, ті значення, в яких вища ціна, тобто будинки, в яких є вища ціна, вони будуть темнішими. Ті, в яких нижча ціна, будуть світлішими. І таким способом, використовуючи Hue, ми можемо показати, де саме знаходяться будинки, які коштують, наприклад, найбільше. І я вам так підкажу, бо тому що тут з цього не зрозуміло, але отут знаходиться море, що, ні, тут знаходиться океан. Тут далі знаходиться інша частина Америки, і ми можемо бачити, що саме на березі найдорожчі знаходяться квартири. Ну, в принципі, логічно. І тут теж можна задати розмір. Наприклад, я задав розмір в залежності від того, скільки люди получають. Так, і тут вони теж. Насправді видно, що теж люди, які більше получають, мають тут квартири. Ну чому? Бо тому що вони можуть дозволити собі купити цю квартиру. І з боку ми бачимо, що воно показує, наприклад, по кольорах від найменшого кольору до найбільш заповненого кольору. Це є ціни на квартири і прибуток від 0 до 20 доларів там на годину, наприклад. Я насправді не знаю, чи це долар на годину, чи щось таке, ну, але це прибуток людей. І що ми тут ще додатково вказуємо, це прозорість наших точок і розмір самого графіка. Ми це все вказуємо в одну лінію. Більше тут нічого немає. Перепрошую, size – це не розмір самого графіка, це розмір точок. Я можу показати, на що він впливає. Зараз тут тільки Jupyter трошки
не дає мені змінити, я вам покажу, на що воно впливає. Наприклад, якщо я зміню тут 30, наприклад, я поставлю 0, ви зараз побачите, як зміняться дані. От, це розмір самих точок, базовий, які вони можуть досягати. Наприклад, для цих точок 0 – це 0, а максимум – це 30. І вони є дуже маленькими. Наприклад, і щоб побачити більшими їх, ми кажемо, наприклад, щоб воно було від 50 до 300, і тоді ми побачимо більші точки, тому що максимум для них тепер це 300, насправді. Найбільш заповнені це будуть 300. От, коротенько про violin plot з SNS. Violin plot, він не дуже часто використовується. Що він дає? Він теж показує розповсюдження наших даних по датасету. Ми можемо сказати, яких саме значень набувають наші дані в датасеті і де їх саме більше. Тобто тут ми можемо сказати, що, наприклад, майже всі дані знаходяться в проміжку від, ну, від 1,8 приблизно до 4, коли воно близько до пляжу. І вони також набувають значень 10. Та. Якщо це якийсь Ісленд, то в нього значень дуже мало. В цьому датасеті їх 5 елементів, якщо я не помиляюсь. І вони всі є в проміжку від 2 до 3, напевно. От. Щоб краще це показати, я використовую вже зараз інший датасет. Є базовий датасет, це датасет Тіпси. Оскільки люди дають Тіпсів, коли платять за свої рахунки, оскільки вони дають чергових. На цьому датасеті воно трошки буде краще показати violin plot, і це буде трошки більш зрозуміло. Що ми тут маємо? Я показую, наприклад, секс – це є в нас або чоловіки, або жінки, і тіпси – це просто скільки вони дають. Тобто по іксу ми показуємо саме, хто дає ці тіпси, ну, а тут розмір тіпсів показує. Ми бачимо, що, наприклад, чоловіки дають деколи високі тіпси, але їх дають менше. Жінки дають в більшості випадків від 1,5 до 4, наприклад, та, але вони їх дають більше, тобто частіше, бо їх тут є більше елементів. А от ми можемо показати, наприклад, додатково, коли вони саме дають ці тіпси, коли вони саме дають ці чайові. Ми використовуємо тут додатково таку річ, як палета. Вона просто змінює то, яких кольорів будуть відображатися в нас ці вайоліни. Ми можемо dark, white, deep. Ну, тобто ми можемо змінити їх насправді. Можу показати вам, як воно буде виглядати. Оце змінилось просто, як воно відображається. Нічого такого воно особливо не впливає. Можна там, наприклад, ставити dark grid. Style буде просто темніше. Можна поставити пастель. От зараз пастель, якщо я поставлю на палету, то воно вам покаже в іншому кольорі. Тобто воно просто змінює кольори ваших даних. Але це суто візуальна річ, яка ні на що особливо не впливає. І ми тут бачимо також, що це є ланч і діннер. Ми бачимо, що на вечерю, так, вони дають від 2 до 4 дають саме жінки в більшості, а чоловіки дають, в принципі, від 2 до 2,5 до 3, напевно, і вони більше дають на ланч. От тут є додаткова така річ, дуже, до речі, цікаво, що ми можемо об'єднати ці дві вайоліни в одну. Ми можемо їх зробити mutated. І вони будуть об'єднані і будуть показувати відразу. Ми теж показуємо, що це є по тому, хто дає чоловіки, жінки, що вони дають тіпси. Тут можна просто змінювати, звісно, тому що в нашому датасеті є загальна ціна на чеку і скільки ми даємо тіпсів. І ми вказуємо, що це в залежності від часу, тобто Hue наш – це є час, що воно показує, що це в який час, тобто тут теж є або в ланч, або в дінер. Тобто по кольорах ми можемо бачити, що синій – це є на обід, а на вечерю – це є такий більш оранжевий. І оцей інер, кварт,
Inner, воно показує оці значення, тобто воно показує величину даних, там скільки тут є розмір даних. Якщо це маленькі крапочки, там дуже мало, якщо великі, то там значить більше значення. І оцей спліт якраз нам дозволяє зробити те, що він замінить 4 на 2, тобто він поділить їх просто, щоб показати різні типи даних з двох сторін. Це все, що я тільки мав по вайолінах. Далі буде ще один приклад з вайолінами, але це вже так тільки додатково, як їх можна комбінувати з чимось іншим. Це стріп-плот. Це просто той самий стріп-плот, що ми використовували зверху, щоб показати просто, що він показує всі-всі-всі дані, які у нас є в датасеті. Це просто інший датасет, це саме з нашими цінами на їжу і з тим, хто дає більше грошей на що. Тобто ми можемо бачити, скільки елементів є в кожному датасеті і можемо порівнювати. І дуже от зараз це цікавіша річ, яка називається swarm-плот. Це теж певний тип scatter-плота, який вже показує повністю, тобто цей насправді теж показує, але тут елементи всі в стріп-плоті зліплені, вони дуже, дуже сильно близько один до одного. Тут вони показують кожен елемент окремо, і тут вже краще видно, в яку саме суму хто дає. Тобто, якщо чоловіки, наприклад, дають там $2, умовно кажучи, стільки-то разів, так? $4 вже набагато менше разів. $6 там стільки-то разів. Тобто ми можемо по таких графіках вже побачити чітко, скільки саме елементів є. Можемо навіть їх порахувати, якщо це не дуже великий датасет. І ми можемо також додавати вже hue тут. Hue нам скаже, по чому саме ми ще ділимо. Ми ще ділимо їх, наприклад, по частині дня. Ми ділимо або їх по тому, що вони були на обід, або були на вечері. Ми можемо бачити, скільки в який час хто більше дає. Тобто чоловіки дають більше кіпсів на вечерю, так, получається, а жінки дають на обід. Якщо подивитися по цих крапочках, по тому датасеті, що в нас є. Ну, ми можемо для кращого вигляду можемо повернути, якщо комусь подобається, це з іншого боку, наприклад, не горизонтальний, а вертикальний. Це вертикальний, це маємо горизонтальний. Ми просто даємо орієнт і перекидаємо наш графік з горизонтального в вертикальний, або з вертикального в горизонтальний, на нашому випадку. І єдина річ, яку ми робимо, теж ми змінюємо X і Y місцями замінюємо. Тому що якщо ми не замінимо, то воно розтягне трошки, ну, досить негарно буде графіки. Тому ми змінюємо, щоб був такий самий графік, тільки просто в іншій орієнтації, горизонтально. І от це, що я казав, що ще додатково один момент, як можна накласти swarm plot на violin plot. Тобто ми закладаємо violin plot і даємо йому inner none, що ми кажемо, що заповненість всередині він буде пустий, і додаємо, що він буде сірого кольору. А вже swarm plot-ом ми показуємо саме, які там елементи є всередині. Це як додаткова інформація. Більше додаткової чого по violin plot-у чи по scatter plot-ах вже ніби й немає. З того, що я використовую. Ну і тут кілька прикладів, вже майже закінчив, є ще по join plot-ах. Join plot-и, вони нам показують відношення якихось одних значень до інших значень і чітко з розподіленим по датасетах. Тут ми теж можемо бачити, де саме більше датасетів, тобто на одному графіку ми відразу можемо побачити, при якому значенні загального, тут я показую загальна ціна на їжу і скільки люди дають тіпсів. І ми тут можемо побачити, при якому чітко значенню, тому що це скатер, він чітко показує, яке саме значення при 5 люди там платять, при загальній сумі в 10 люди платять там 5, умовно кажучи, ну в більшості випадків не 5, платять 2. При 20 люди платять десь приблизно $3, якщо ціна загальна 20, то вони платять десь 3, ну і так далі, ми можемо бачити, скільки там люди платять. І тут воно показує, скільки даних є найбільше, тобто є найбільше даних від 10 до 20, і тут найбільше даних є від 1.5 до 4, наприклад. Показує, скільки даних є дописати, тобто в бокових гранях ми можемо побачити. Тут нижче, це той самий графік, просто він трошки в іншому вигляді, і він показує насиченість. Відразу можна побачити, що відсікаються ці найрідше попадаючі точки, ми просто додаємо йому тип. У нас є кілька типів, можна residual, KDE, hex, reg, scatter.
скатерть цей самий базовий, який використовують зверху, то просто змінили його тут на KDE. Ми можемо бачити трошки в іншому вигляді, більш, можливо, плавному такому, які дані, як вони розповсюджуються, і ми чітко можемо сказати, що найбільш насичена ця зона від 10 до 20, і що найбільше це 2 долари від 1, можливо, і 8 до 3, можливо, десь так. От. Ще така теж цікава річ є PayerPlot. PayerPlot, він показує теж відношення даних до якихось інших даних. В нашому датасеті ми маємо тільки 2 цифрових значення. Це є загальна сума, яку платять і тіпси. І ми тут показуємо відношення загальної суми до тіпсів. Тобто на цій лінії, звісно, вони будуть сходитись по скатеру. Тут по скатеру, а тут по гістограмі. І ми можемо бачити дані, які відображаються. Ну, ніби нічого не зрозуміло насправді, але саме цікавіше буде нижче. Отут саме цікавіше буде, воно показує, якщо ми додаємо Hue, ми можемо побачити чітко, що тут це по скільки загально люди платять, і ми можемо бачити, що люди загальному платять, от, наприклад, жінки платять більше, чоловіки платять трошки менше, але в більшому проміжку. І так само тут, наприклад, скільки вони дають тіпсів. Знову ж таки, жінки дають більше тіпсів. Ну, чоловіки дають, можливо, трошки частіше, але вони дають їх меншими. От. Оце теж такий досить цікавий графік. Він показує теж відношення між елементами. Тут дуже простий зараз датасет, я використав тут тільки 4 цифрових значення, тому воно каже, що ці значення пов'язані на 0,68%, тут на 68%. Що це означає? Що при зміні одного значення, друге значення теж буде сильно змінюватись. Якщо, наприклад, у нас би відображалося 0 тут, то це означало, що кореляції між даними немає. Що якщо змінюється одне значення, то інше значення зовсім може не змінюватися. Якщо, наприклад, таке значення, як 68% і більше, наприклад, там, то воно показує, що при зміні, наприклад, ціни на їжу сильно будуть змінюватися тіпси. Якщо б ці значення будуть рости в даному випадку, тому що тут два плюсових, два великих, значить вони будуть, чим більша ціна на їжу, тим більше тіпси. Якщо б тут були, наприклад, мінусові значення, наприклад, мінус 68, це б означало, що чим більша ціна на їжу, тим менше тіпси. От воно це, тобто якщо це плюсові, то при збільшенні одного значення збільшується інше значення, при мінусі це, якщо збільшується одне, то зменшується інше. І з боку теж показується, наприклад, насиченість. У нас просто не дуже багато значень, тому тут не гарно показано. Можна, якщо показати десь, не знаю, 10 елементів, відношення між 10 елементами, і ти шукаєш дані в табличках, які найбільш пов'язані між собою, то воно досить зручно і досить добре працює. На цьому датасеті тут зрозуміло, що тут тільки 2 значення, тому добре жаль, тільки 4 елементи. І тут додатково я дав кілька варіантів, як це працює з самим пандасом. Так? Якщо ти маєш пандас. Тут немає нічого нового, тобто воно все те саме, що було і зверху, це суто для загального розвитку, що якщо ти використовуєш пандас, і це є якийсь певний датасет, то ти відразу можеш на ньому використати певні функції, які тобі покажуть ці дані. Наприклад, якщо ти хочеш плот, воно тобі покаже от всі значення, які є в нас. У нас є total bill і є tips, і воно показує всі значення, які в нас є в датасеті. І ми можемо окремо виводити, якщо ми хочемо тільки якесь одне значення. Наприклад, ми кажемо, що Y тут буде тільки tips, воно показує тільки tips. Тут ми кажемо total bill, тобто ми можемо задавати саме те, що хочемо показувати. Також ми можемо показати, наприклад, саме плот в типі бар, це будуть бар-графіки, і ми тут розміщаємо і total bill, і типи, і це все дуже легко робиться, якщо у нас є датасет, ми відразу одною стрічкою теж використовуємо це суто pandas, нам не треба ні matplotlib, нам не потрібно cbarn, нічого такого, ми можемо відразу подивитися на дані, щоб розуміти їх. Можемо static використовувати тип, тобто вони просто наложаться тут, якщо вони розміщуються один біля одного, то static він просто розміститься один над одним. Ми просто будемо бачити відношення цих даних. І також ми можемо використовувати як гістограми, можемо горизонтальні гістограми, просто орієнтацію гістограм розміщувати, скатерплоти. Це все теж скатерплоти з різними величинами. Тут вказуємо median house value як розмір цих всіх значень. Хексабіни, ну і KDE, це теж таке саме, це лінійний графік просто в KDE типі.
От. Все. Ну, це не інтерактивні графіки, так? Да? Це не інтерактивні графіки, ні. Це просто графіки, які, ну, відображають дані прямо зараз. Для інтерактивних графіків тут є плотті, яке може дати можливість вибирати якісь дані на графіку, змінювати їх прямо на самій картинці. В даному випадку це просто графіки, які згенеровані, і це можна їх переносити, тобто картинка. Ясненько, дякую. Дякую за презентацію, Олег. Не думаю, що настільки є такі бібліотеки в Python, не стикався на це. Їх насправді набагато більше, але ну, в одній презентації це неможливо покрити. Навіть оце я і так забагато всього розказав в одній презентації, треба було, можливо, її вкоротити в половину, бо тут дуже багато різних видів графіків, як можна дані візуалізувати, що вони дають побачити на цих графіках, які особливості. Ну, але їх дуже багато, і з таких презентацій можна робити навіть цілу групу, ну, не знаю, там, 5 презентацій, в яких можна розповісти про різні частини саме візуалізації в Python даних.